Автошоу на тлі протестів. Тисячі людей вийшли на вулиці німецького Франкфурта. Саме там розпочався міжнародний автосалон. Мітингарі обурені тим, що виробники досі продають машини, які забруднюють повітря, а уряд їм потурає. Німців активісти закликали переходити на екологічніші види транспорту. За даними організаторів, на протести зібралося близько 25 тисяч учасників, зокрема 18 тисяч велосипедистів. Я приїхала з сусіднього містечка. У нас там будують нову об'їзну дорогу. Але це не розвантажує інші автошляхи. Машин не меншає. Думаю, що майбутнє за велосипедами. А ще значно краще ходити пішки або послуговуватися громадським транспортом.